Є свята, про які студенти ніколи не забувають. Серед таких 25 січня – День Святої Тетяни, покровительки усього студентства. Про історію свята дізнавалася Ірина Демчук. Це свято запроваджене на честь великомучениці Тетяни, дочки заможного римлянина, яка прийняла смерть за християнську віру та доброчинність. Прадавній переказ свідчить, що свята Тетяна жила в Римі у 3 столітті, за часів жорстоких гонінь на християн. Її батько, знатний римлянин, таємно сповідував віру в Ісуса і виховав свою дочку в християнському дусі. Вона присвятила себе служінню Богові і загинула від рук язичників. Свята Тетяна стала покровителькою студентів. Історія говорить, що саме у Тетяний день імператриця Єлизавета підписала наказ про заснування Московського університету. І з того часу 25 січня став офіційно університетським днем. А свята Тетяна – покровителькою вищої школи. А ви знаєте, що сьогодні Тетянин день? Звичайно, знаю. Ще сьогодні день студентів. Тому я хочу привітати і свою доньку Тетяну. А у вас донька Тетяна? Так. Ми також вітаємо. Дякую. І привітати всіх студентів з таким святом. Ну і побажати в першу чергу миру, здоров'я, щастя, удачі і всього найкращого. І їй, і всім нам, і Україні. А ви знаєте, що сьогодні Тетянин день? Ну так, знаю. Яка була Тетяна була покровителькою студентів? Може, маєте знайомих, знайому, яка називається Тетяною, маєте нагоду сьогодні привітати? Та я вітаю, так, вітаю всіх Тетян. Ну, а так, знайомих дуже багато. Ага. Ну, студентам то вже давненько минулося ті часи. А так, вітаю всіх Тетян. Та взагалі вітаю всіх людей, бо рано чи пізно, так чи інакше, вони є причепні до того дня. Всім здоров'я, миру, всього самого найкращого. Вітаємо Таню з Днем Ангела. І сьогодні День студента, всіх студентів з Днем, і всіх Тетян з Днем Ангела. Як цей день будете святкувати? Можливо, подзвоню до рідних, знайомих. Привітаєте. Так. А ви знаєте, що сьогодні день Тетяни? Знаю. Вона була покровителькою студентства. Привітайте усіх Тетян з іменинами. Міцного здоров'я, невичерпного оптимізму, енергії, наполегливості, здійснення усіх заповідних мрій та надій. Зі святом вас! Отож, незважаючи на те, що історія свята сягає своїм корінням у давні часи, традиція відзначати цей день живе і понині. Студенти, які веселилися понад 100 років тому, так само і в 21 столітті гучно і весело відзначають свято молодості. Крім того, студент ніколи не втратить нагоди відпочити від навчання, бо, як говорить народна мудрість, від сесії до сесії живуть студенти весело. Усі, хто носить ім'я Тетяна, вітаємо з іменинами. А за народними прикметами, якщо день 25 січня був сонячним, то рано повернуться птахи. Якщо сніг піде, то літо буде дощовим. А якщо вдарять морози, буде теплим.